Ще вчора на цій лавці відпочивали жителі та гості міста. Але після сьогоднішньої ночі невідомі зробили з нею ось це. І це далеко не єдина лава у сквері, яку спіткала подібна доля. Цю картину сьогодні вранці побачив начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства міської ради Володимир Корчагов. Сьогодні зранку об'їжджаю об'єкти департаменту житлово-комунального господарства, побачив акт вопиющого вандалізму на території бульварної частини вулиці Чкалова. Було зламано біля 8 лавочок та були пошкоджені урни, 4 урни. Чиновник говорить, лавки та урни поставили наприкінці 2017 року. Тепер за бюджетні кошти доведеться все це відновлювати. Орієнтовна вартість зараз підраховується остаточно, але ж майже до 30 тисяч гривень втрат бюджету. Це з виконанням робіт та з тими матеріалами, які були лавочки, сама стоїмость лавочок. Речниця Національної поліції Світлана Тараненко каже, дізналися цю новину з мас-медіа. Поки жителі Миколаєва та представники департаменту ЖКГ до правоохоронців щодо цього не зверталися. Наразі подія внесена до журналу єдиного обліку. Приймаються заходи поліції щодо встановлення осіб, причетних до вказаного кримінального порушення. Володимир Корчагов розповідає, співробітники департаменту роблять усе можливе, аби відновити поламане майно міста. Відновлювати буде департамент. Вже ми провели перемови з підрядною організацією, яка береться виконати ці роботи. Я маю надію, що до кінця цього тижня вже будуть виконані ці роботи. Також чиновник повідомив, після точного підрахунку збитків звернуться із заявою до поліції. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.